Знову у боротьбу зі смертоносною хворобою. Спецфонд «Стоп-вірус» відновив свою діяльність. Уже склали перелік найнеобхіднішого в умовах пандемії. Його розмістили на сайті Подільської громади. Серед першочергових завдань – пошук та придбання кисневих концентраторів для використання на дому, забезпечення швидких кисневими подушками, допомога пацієнтам, які поступають в лікарню, та створення консультаційного центру для тих, хто захворів. Ми будемо вдячні за підтримку від вінничан, не тільки ідеями, а й волонтерством, і фінансово теж, якщо є можливість, щоб ми все те могли найнеобхідніше, хоча б якби трошечки покрити ось ці потреби, допомогти. Ми, звичайно, не хочемо дублювати роль держави, але є ті речі, які ми можемо власними силами, громадою допомогти тим, хто перехворів, або медичним закладам, щоб ця боротьба була трошечки легшою. COVID-19 продовжує забирати життя. Минулої доби хворобу не побороли 6 жителів Вінниччини. ПЛР-тести підтвердили наявність вірусу у 218 мешканців області, з них 25 – медики. Загалом же від початку пандемії на Вінниччині 19 206 інфікувань. Від ускладнень померло 329 хворих. Невтішна ситуація і по Україні в цілому. За добу зафіксовано 13 371 новий випадок. 266 людей, на жаль, померли. Аби розірвати ланцюг зараження в країні, знову планують ввести жорсткий карантин з 8 по 24 січня. Я, як медик, вважаю, що заходи по перериванню ланцюга передачі інфекції, вони вкрай необхідні. І саме головне – це розуміння людей того, що потрібно дотримуватися певних правил, не відвідувати місця скупчення, використовувати засоби індивідуального захисту, і це медицині допоможе справитись. Якщо цього не зрозуміють самі жителі міста Вінниці і взагалі України, то навантаженість на медицину буде дуже велика. Послуги «Вінницягазу» можуть подорожчати, адже Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, на своєму засіданні попередньо погодила рішення про підняття тарифу на розподіл газу для облгазів. Воно стосується 21 газорозподільчої компанії. Для Вінницької тариф піднімуть одразу на 57% – до 1 гривні 81 копійки за метр кубічний. Схвалені проекти з метою одержання зауважень і пропозицій. Вони ще будуть обговорюватися. Остаточне рішення державним регулятором наразі ще не прийнято. Зазвичай це робиться на початку року, на 1 січня. І при цьому НКРЕКП має врахувати зміни, які відбулись в економіці, встановити тариф на економічно обґрунтованому рівні. Державний регулятор має схвалити тариф, але яким він буде, ми наразі не знаємо. Ігри на тонкому льду. У Вінниці камери ситуаційного центру зафіксували, як троє дітей розважаються на кризі Південного Бугу поблизу пляжу Хімік. На відео видно, як дівчатка ковзаються, стрибають та навіть намагаються проломити кригу палицями. Тож рятувальники попереджають, такі забавки небезпечні. Лід іще надто тонкий, тому просять батьків провести виховну бесіду зі своїми дітьми та слідкувати, аби вони самостійно не відвідували водойми.